раніше гнівалась багато про те, коли поставала тема абортів. Зараз у мене більше є суму і такого шкодування, що це відбувається. Менше гніву, але гнів десь теж є присутній у серці. Він має бути конструктивним. Угу. Тобто він не має права залишатися тільки на рівні, знову ж таки, цього гніву, на рівні емоцій. Так. Він має мати виплеск. Так. Який він буде? Можливо, сум і шкода – це теж є, шкодування є частиною того гніву. І десь не про відреагування, що я буду плакати про це, але так, я відчуваю, що в тому є цінність, і це мені допомагає поміряти те, що є цінне і важливе до мене. Може, таке теж послання до наших глядачів про те, аби вони прислуховувались до свого серця і вміли відрізняти, так, різні свої емоції, бо щоб навчитися керувати емоціями, треба навчитися їх називати. Відомо, відомо. З однієї сторони, це є якби запрошення, наприклад, психолога, так, психотерапевта, запрошення, щоб називати все своїми іменами. А з другої сторони, будемо говорити, для нас сьогодні, ми об'єднуємося в цьому, є запрошення кожної людини, яка відчуває собі гнів, запрошення її до конкретної дії. В тебе сьогодні з'явився гнів щодо, наприклад, загарбника, який розбив будинок у твоєму місті. Він мусить бути, мати на чомусь виплеск. Може бути на нецензурній брані, наприклад, цього самого загарбника, або на якісь інших словах. А може бути в тому, що я встану і піду, наприклад, до мешканців цього будинку і буду шукати способів допомогти їм. Організовуватися. Знаєте, в мене дисципліна. Постійно в мене є оце таке слово бути пильним і бути дисциплінованим. І ще є такі, знаєте, для того, щоб прийняти щось, що відбувається, і обрати, що з цим робити, треба пройти певними сходинками. Спочатку проявити до того пильність, увагу, ну, считати, що відбувається. Далі ми мусимо то оцінити. Як ви кажете, здоровий глузд включити. Ми мусимо оцінити. Тоді ми зможемо це зрозуміти. А тоді ми зможемо це прийняти. Не прийняти в плані сказати «Окей, типу, це добре». Ні, не дати таку оцінку. А прийняти це як даність, що ми маємо з цим справитися. І то, напевно, є теж, бо я думаю, що глядачі хочуть чути десь і від нас, а що є алгоритмом. Ну, ось один із алгоритмів. Спочатку попробуйте осягнути то, що можете осягнути, або запитайте когось, хто може це осягнути. І далі ми не можемо втікати від реальності. Ми живемо зараз у війні, ми зустрілися, ну не знаю, чи так можна сказати, з такою великою фігурою в житті, війною. Так. Ну, давайте спробуємо з великими фігурами далі, свободою, з відчуттям своєї гідності, чути, що ми в силі зробити. Знаєте, я пластунка, і з дитинства у пласті, і нас вчили в різних складних умовах виживати. Але те, що я спостерігаю теж зі своїми прекрасними друзями, подругами, з якими ми разом в скаутському дусі зростали і проходили дуже великі виклики, не всі можуть справитися зараз, навіть перебуваючи на Заході, де немає зараз подій таких, які відбуваються в інших частинах України, справитися з собою, хоча мають досвід вишколу. І я собі думаю, що певно бракує доброї осмисленості. Я навіть їм кажу, слухайте, та приїжджайте сюди до Києва, нам треба ваших рук, нам треба вашого мозку, ви зможете включитись. Уникають. Ну, чекаю, може таки дозріють, щоб зайти на цей шлях героя, знаєте, щоб, ну, шлях героя як метафора, щоб пройти певний шлях і стати зрілим, не уникати його.